Вітаю вас в ефірі телеканалу «Буковина». Денний випуск новин. У студії для вас працює Лілія Вакарюк. Ситуація в зоні проведення АТО залишається напруженою. Загалом за минулу добу ворог 38 разів обстрілював позиції українських захисників. Жоден український воїн не постраждав. На Донецькому напрямку із заборонених мінськими угодами 120 та 82-міліметрових мінометів, а також з гранатометів різних систем, агресор вів вогонь по наших укріпленнях в районі Пісків та шахти Бутівка. 82-міліметрові міномети противник застосував поблизу Новотроїцького, а озброєння танку – неподалік Кам'янки. Також з гранатометів обстріляні захисники Авдіївки, Талаківки, Мар'янки, Водяного та Пищевика. З великокаліберних кулеметів – оборонці Кам'янки, Гнутового, Опитного, Водяного, Пісків, Новотроїцького та Павлополя. А з озброєння бойових машин піхоти – Гнутового, Пісків, Невельського та Пищевика. Крім цього, стрілецьку зброю противник застосував по наших позиціях в районі Авдіївки, Лебединського, Кам'янки, шахти Бутівка, Талаківки, Водяного і Гнутового, а поблизу Мар'янки вівся снайперський вогонь. На Луганському напрямку із заборонених 120-міліметрових мінометів агресор вів вогонь по українських опорних пунктах під Троїцьким, а зі стрілецької зброї обстріляв захисників Станиці Луганської. Сьогодні у Чернівцях відбувся третій етап фестивалю конкурсу «Розквітай, писанко». Учасники заходу змогли взяти участь у майстер-класах з писанкарства та позмагатися за звання «Кращий писанкар». Призовий фонд цьогорічного фестивалю склав майже 60 тисяч гривень. Мета конкурсу, щоб на рівні кожної школи це мистецтво відродити. Щоб дитина розуміла символічне, сакральне значення яйця, писанки і тих сакральне значення тих символів, які наші предки туди виписували. Писанка – це молитва. І коли ти її пишеш, ти молишся за родину, ти молишся за Україну, ти релаксуєш. Нагадаємо, під час заходу відбувся збір коштів на лікування дітей з вадами слуху у рамках всеукраїнської акції «Серце до серця». Після Великодні прибирання у Чернівцях на Садгірському центральному кладовищі провели акцію «Упорядкуй пам'ять та пам'ятники». До толоки долучилися громадські діячі, школярі та небайдужі садгірчани. Тут і так багато не смітили, потрібно ж допомогти. Хто ще прийде, як не ми? Це ж потім заросте і ніхто не буде знати, хто тут і взагалі, що тут було колись. Наша акція носить не тільки характер тому, щоб чим побільше прибрати, а й такий пізнавальний, історичний характер. Я підходжу до дітей, розказую їм, хто тут похований, чим той чи інший діяч прислужився громаді Садгори чи Чернівців. Детальніше про це дивіться у головному випуску новин о 19-й годині. І до інших тем. Для нових тролейбусів з Дніпра провели тест-драйв на чернівецьких дорогах. Тестували машини на головних вулицях міста. Фахівці перевіряли, як ведуть себе тролейбуси на Бруківці, а також яку відстань можуть подолати на заряді від батареї без підключення до мережі. Про те, чи пройшли випробування нові машини, розкаже мій колега. Щоранку з цього депо на маршрут виходить майже півсотні тролейбусів. Сьогодні тестують ще один, який в майбутньому має перевозити пасажирів. Тепер, ніж виїхати на дорогу, працівники депо перевіряють новий тролейбус на оглядовій ямі. Піднімаємо рівень підлоги, вона повинна оцінити, але... Тільки після цього тролейбус виходить на маршрут. На дорозі обкатку проводять експерти з Дніпра та Молдови. Вони кажуть, поки невідомо, як машина поведе себе на місцевому рельєфі. Чернівці – це город з високими ухилами, дорогами такими, що ми ще на таких дорогах не тестували ці тролейбуси. От. Тому ми цього будемо настраювати тролейбус під ваші рельєф города. Тролейбуси з Дніпра готові до випробовування. У салоні машини, власне, не пасажири, а інженери та електрики, які відстежують, як поводить себе машина на чернівецьких дорогах. Головне побоювання у працівників тролейбусного управління – те, чи витримає новий тролейбус чернівецьку Бруківку. Маршрут тестування проходить вулицями Руською, Гагаріна аж до кільця зупинки «Дріжзавод». За кермом 28-річний водій Іван, який дає свою оцінку новому тролейбусу. Тролейбус довольно м'який, я початку, можна сказати, практично не почувствував. Біля водія контролює роботу всіх приладів електрик тролейбусного депо Олександр. Спостерігає за цим на комп'ютері. Переводимо через Bluetooth,
параметри, які видає система. Все вводиться на екран, з допомогою цього ми можемо дивитися, спостерігати, в якому стані, чи справний певний прилад. Далі перевіряли, як їздить тролейбус на батареї. Обкатку проводили на підйомі вулиці Гагаріна. Водій каже: Будуть їхати. Заряду батареї має вистачати на 15 кілометрів. Тестувати нові машини мають до кінця тижня. Зі слів керівника тролейбусного депо, вже з наступного четверга дві нові машини мають вийти на маршрут. Мирослав Солонар, Антон Романюк, телеканал «Буковина». І як повідомив виконуючий обов'язки начальника тролейбусного управління Михайло Олексюк, ці тролейбуси після завершення випробувань 19 квітня працюватимуть у звичному режимі на маршруті Садгора, вулиця Ярослава Мудрого, завод «Кварц». Чи платитимуть пільговики у громадському транспорті готівкою? У березні Кабмін затвердив постанову, яка дозволяє органам місцевої влади монетизувати пільги на проїзд. Чи запрацює таке нововведення для буковинців, розповість Марина Буличева. Та як працюватиме ця монетизація? Пільговикам виплачуватимуть певну суму грошей на проїзд у міському, приміському та міжміському транспорті. Скільки поїздок зможуть зробити пільговики, визначатимуть відповідні місцеві ради. Кабмін затвердив мінімальну кількість таких поїздок – по 11 у тролейбусі та маршрутці та 8 у міжміському транспорті. Гарантовано сьогодні порядок. Передбачає постанови 197-ї, передбачає поширення таких пільг на 10 категорій пільговиків. У нас є загальні цифри. База пільговиків, тобто людина може бути пільговиком по різним категоріям. Тому він має для себе прийти і визначити, що я буду отримувати пільгу по цій категорії. Тепер про терміни. 2 місяці з моменту прийняття постанови є у Чернівецької обласної адміністрації, аби визначитись із розміром грошової виплати пільговикам. Далі міська рада має місяць на прийняття рішення, чи запроваджувати монетизацію у нашому місті. То чи запрацює така система для буковинців, стане відомо лише у червні. Марина Болечева, Володимир Дорош, телеканал «Буковина». Ранкова зарядка усім містом. У Чернівцях на площі філармонії близько 300 буковинців присідали, стрибали та розминалися. Як це було, бачила наша знімальна група. Ось у такому ритмі зустріли четвер буковинці. Ранкову зарядку розпочали о 7:30 ранку, проводили під музику. Більшість учасників, а це студенти, спортсмени, лікарі та поліцейські, розповідали, фізичні навантаження для них – справа щоденна. Сама займаюся спортом, я з 5 років в спорті, я займаюся карате. Зарядка тривала приблизно 15 хвилин. Усі, хто зранку займався ранковою гімнастикою на площі, зізнаються, отримали масу позитивних емоцій. А те, що треба було прокинутись раніше звичайного, то не проблема. Не важко, тому що пари, ти все одно встаєш в 6, лягаєш в 3. Це вже так звикло. Цим самим ми показуємо, що фізична культура та спорт – це правильно, це майбутнє, це запорука здорового способу життя і запорука взагалі здоров'я. І на сьогодні ми запрошували всіх бажаючих і містян, і студентів. Масова зарядка відбулася у Чернівцях вже вп'яте. Активісти кажуть, роздумують над тим, щоб проводити її регулярно, а не лише раз на рік. Мирослав Солонар, Володимир Дорош, телеканал «Буковина». Наразі це вся інформація. Більше на нашому сайті «Буковина.ТВ». Я з вами не прощаюся. Зустрінемося о 19 годині на телеканалі «Буковина». Дочекайтесь.